Всім привіт! Мене звати Олексій, і це нас нове відео, і в цьому відео ми поговоримо про модовай. І це не проста модовай, як бачите, тут є деякі цікаві написи. Тут у нас написані китайські іерогліфи, там у нас пише модовай. Зазвичай у нас написи зовсім інші. Зазвичай пише Dual Motor, якщо це перформанс, то Dual Motor з підкресленням. Тут у нас написано по-інакшому, тому що це машина з Китаю. Тут є певні особливості, які, власне, проблемні для машин з Китаю. Ну, крім того, що це абсолютно нова машина, вона відчувається як нова. Тут є російська мова, як у всіх Тесл. Але тут погода показується десь неясно де в Китаї. І тут, скоріш за все, да, локація китайська. Тобто ми зараз знаходимося десь посеред неясно чого. Інша іконка. І подивимось, може тут буде ще інші додатки. Ага, тут є ще якісь інші QQ Music якісь, Гімалаї, якісь ще, коротше, щось таке, чого немає в американських Теслах. В театрі тут, відповідно, усе щось, коротше, не місцеве. Отрестя. Але є TikTok. В аркадах ігри, в принципі, майже ті самі, але також є от якась така гра, якої нема, така, якої нема, в принципі, в американській версії цих ігор. У мене нема. І частини немає старих ігор, які є в американських версіях і в європейських. Тут їх також нема. Тобто ігри зовсім інші. Ну, частина от ігор, наприклад, Skyforce, Dust Editor, оце все є те саме, що й було. Нема тут того прикольного кет-квеста. Є щось таке цікаве. З тулбокса тут все те саме. Немає ніяких відмінностей. Камера працює так само. Ну, навігація, власне, не працює. Подивимось, чи працює автопілот тут. Автопілот тут, наскільки я розумію, базовий стоїть. І, відповідно, ви отримуєте російську мову, але у вас все не локалізовано. І головна проблема, яка тут є, зараз покажу. Головна проблема – це оці два порти. GBTAC, GBTDC, власне, китайські. Тож, в принципі, проблеми які? Немає навігації, аплікушки якісь непонятні, і у нас якісь порти неясні, які нам не дають можливість заряджатися на суперчарджерах або на швидкісних зарядках. Ось які ця машина може приймати взагалі до 250 кВт, то дуже було б печально використовувати перехідник на ЧАДМ і заряджатися через 50 кВт на ній. Причому ці перехідники ЧАДМ на GBT, вони ж також не всі машини підтримують, і на всі станції, і таке інше. Тож було вирішено, що на цій машині спробуємо поміняти зарядний порт на CCS2. Для цього я приїхав в Чишки, і Михайло приїхав в Чишки, і ми приїхали разом в Чишки. Він з Запоріжжя, я з Києва. Власне, на Чишках вже давно міняють порти з американок на CCS2. І це буде перший досвід заміни на китайці з GBT на CCS2. Цікава особливість в тому, що це GBT трьофазний. Бачимо, тут знизу також йдуть фази. Тобто, відповідно, тут, скоріш за все, трьохфазний чарджер. Тобто, якщо ми поміняємо порт на CCS2, то, скоріш за все, у нас буде три фази, як на європейській машині, що дуже круто. І є великою перевагою перед машиною з Америки, оскільки там при заміні залишиться одна фаза. Звісно, різниця між трьома фазами та одною фазою, то всього різниця між 7 кВт та 11, тобто не така велика, але все одно було б прикольніше мати три фази. І от Михайло при заміні порта буде, скоріш за все, мати три фази. Ми це сьогодні ще перевіримо. Ще проблема у нього буде з навігацією і з тим, щоб додати машину в аплікушку, оскільки китайські ВІН-коди чогось не додаються в аплікушку, наскільки я знаю. Питаємо ще в Петра, які є варіанти цього рішення і чи може поставити сюди навігацію. І я думаю, що, ну, в принципі, з аплікушкою можна якось звикнутися з китайським, що немає Ютубу, але є браузер, я думаю, що це не має бути проблемою. Так, почали, коротше, ламати машину нову. Вже розбираю тут в жопу. Зараз будемо дивитися за процесом. Так, отут у нас оці наші з'єднання AC та DC. Так само два з'єднання, як і в європейській машині. Наступний етап. Що, відключаємо блочок? Ні. Міняємо порт, чи що ми робимо? Чи викавирюємо це все, що там є? Поки що йде процес розборки. Розборка, добре. Так. Потрошку зараз будуть від'єднувати ці порти. Як бачимо, кришка порта, вона йде разом з вирізами, тому кришка теж міняється. Так, отут у нас
Вже розковиряли трошки, подивимося, який тут стоїть бувачок. От такий у нас бувачок, тут в китайці стоїть 30B номер, і його теж треба міняти, так що. І бувачок під заміну, і рючок під заміну. Так, отже, у нас тут вже лежить китайський бувачок, китайський рючок з вирізами під GBT і китайський власний порт. Зараз будуть встановлювати тепер все європейське. Красота. Стоїть красота, але ще не працює. Зараз хлопці протестують. Лючок протестують порт. Якщо все гуд, то буде збрати назад. Так, зараз зробили деякі технічні нюанси і під'єднали все. Зараз буду спробувати робити редеплой. Подивимось, чи працює. Пішов редеплой. Так, редеплой у нас пройшов. Порт у нас відкривається, світиться. Зі салону. Закрийте його, будь ласка. Давай з салону закриємо зараз кнопочкою. І він, по ідеї, закривається, да. Все огонь. Все супер. Тепер пробуємо під'єднати тип 2 та заряджати її повільну сторону. Пробуємо. І пішло. Зелененьким горить. Заряджається у нас. Ага, це у нас однофазна, да, зарядочка? 13 ампер. Це від звичайної. 13 ампер. Так, зараз ми ще три фази перевіримо. А щось воно потухло. Рубильник не витримав. Скільки тут стоїть? Написано 5 ампер. Не знаю. Зарядка встановлена. Так, приїхали на цій модулівці на King Cross. Зараз будемо дивитися CCS2. Із-за того будемо дивитися тип 2. Тип 2 тут трьохфазний, 22 кВт. Ну, у нас машина має взяти 3 фази по 16 ампер. Так, активувала вже заплікушку. Станція почала показувати, що заряд йде. Тут нас моргає. Так, пішло зеленим, станція заряджає. Дивимося на ампераж, як вона буде зараз розганятися. Відсоток високий заряд, зараз 60%, тому не очікую 120 кВт, але ну, щось має бути. Ну, ось 55. Ну, в принципі, це достатньо нормально для такого соку. Але сам факт, машина з Китаю заряджається по CCS2. І в машині все заряджається. Супер. Так, наступним пробуємо тип 2. Трьофазний. Повторюємо ситуацію. Чи заплікушку його запустили. Тут зарядка написано, що в принципі має йти зараз. А тут червоненький у нас, до речі, не йде. Пише, що щось їй не подобається. Давай зараз подивимося. Ага, у нас вважало, що тут три фази. Три фази по 16 ампер, але чогось не хоче запускати. Коротше, приїхала знову на сервіс. Тепер будемо пробувати AC кабель міняти на європейський. Оскільки проводку залишили китайську, тобто китайська проводка йде на CCS, китайська проводка йде на тип 2, то та китайська проводка щось там не підходить на тип 2. Бо там, походу, змінена полярність і щось таке. Так що будуть міняти проводку на європейську на тип 2. Тобто CCS силові залишаються ті самі китайські, а змінного струму буде м'ятися. Накинули зараз кабельок AC-шний, європейський. Заряджається, зелененьким світить. І в машині у нас три фази по 16 ампер. Враховуючи вольтаж, взагалі 12 кВт. Краса.
Коротше, у нас тут далі історія, порт вже поміняв, вже все класно. Тепер нам прийшла ідея його поміняти модем або сім-карту поставити. І тут все китайською написано. То хлопці зараз будуть ще з тим трошки мучитись з тою сім-картою. Долишайтеся далі, що ми тут ще можемо наробити з нею. Щось, коротше, ковиряємо. Спокойствие. Зараз все буде. А то ж 4G показує, значить, сім-карти від Vodafone, навіть не від Kyivstar, від Vodafone. Тут нормально приживайся в цьому китайському модемі, та й тепер тут є інтернет. Толку з нього небагато, тому що немає аплікушки поки що, але потім, якщо буде аплікушка, якщо вийде, то інтернет буде обов'язково потрібний, і він тут вже є. Також браузер тепер працює з інтернетом і таке інше. Іерогліфи, до побачення. Буду вчити. Все, красота. Залишилася лише Model Y. І, в принципі, ніхто не догадається, що у нас в Китаї, окрім того, що там написано Model Y, а не має бути нічого для стендерда, бо це стендард рейндж. Отже, в цій машині ми переключили слот на фізичну сім-карту, тепер там є LTE. І саме головне, що ми робили сьогодні, я тут ходив, знімав, я нічого не робив, що робив Петро, його команда, то поміняли порт на CCS2. Сьогодні ми дізналися, що китайська Model Y, там, я думаю, так само і Model 3, має трьохфазний чарджер. І, в принципі, немає ніяких проблем поставити порт європейський CCS. Та як тут лише треба поміняти порт, лючок, блок керування і провода високовольтні на європейські. Тобто без всяких змін, це на заводські місця, без удосконалень. Просто замінили, пришили і готово. Тобто якщо ви маєте Model Y китайську, то можна це зробити без проблем. Я не знаю інших СТО в Україні, які то можуть робити, тому рекомендую оце СТО. Можете, в принципі, мені написати коментарі, що ви знайшли десь ще, якщо знайдете. Але я не чув про такі випадки, тож це, мабуть, перший в Україні випадок такої заміни на оригінальні запчастини, все по заводу, все класно і три фази. Тож, чи радиш ти людям взагалі купувати машину з Китаю? Ну, оскільки вона, в принципі, нова і велика перевага, але враховуючи всі недоліки. Не можу рекомендувати, тому що це зовсім інший континент, машина не призначена для європейського ринку по всіх інших моментах, окрім порта. Тобто програмне забезпечення, навігація, там все кардинально різне, і переробити її на європейську машину, тобто це буде дорого і затратно. Не бачу в тому ніякого резону купувати таку машину. Краще купити європейську, так як вони ціняться зараз практично одна й та сама ціна. Так, зараз дуже хороші ціни на Model Y Standard Range. В той момент, коли ми знімаємо, це жовтень 22-го року. Початок жовтня. Початок жовтня, так. Да. То може, коли ви дивитесь це відео, то знову є сенс купувати з Китаю, але зараз не багато сенсу. Тож, якщо ви все-таки вирішили купити таку машину з Китаю, або вже купили, або вона до вас пливе, то welcome, змінити порт, і у вас тоді машина хоча б буде всюди заряджатися. Тобто вона буде їхати, заряджатися, як машина буде виступати нормально. Але... І мати європейські дзеркала. І дзеркала, так, да, і поворотники. І все. Так що так. Ну, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, записуйтесь на заміну порта, якщо у вас китайська Tesla, трійка або вайка. Або американська. Або американська, так. Або американські тут міняють вже давно і міняють масово, і все дуже круто, і всім по CCS2, і не треба нам інших портів в Україні. Тож, якщо вам сподобалось, ставте лайк і до побачення.